Від ефективної роботи депутатського корпусу Херсонської міської ради залежить, як громада, ми, жителі міста, будемо жити наступні 5 років. Тож треба обирати депутата за результатами його діяльності. Михайло Чемерис, керівник Херсонського міськводоканалу, вдруге балотується до стін Херсонської міської ради. Він зустрічається з людьми, водночас і звітуючи про зроблене. Для мене вибори – це звіт перед вами за виконану роботу. Я дуже вдячний жителям Таврійського мікрорайону, які свого часу довірили мені мандат депутата міської ради. Виборці Таврійського мікрорайону Херсона делегували Михайла Васильовича до стін Херсонської міської ради. За цей час чимало змінилось в інфраструктурі округу. Це відобразилося в ваших оселях, в будинках, міждворових проїздах, дитячих майданчиках, школах, садиках, освітлені вулиці північного селища. Якість води визначає наше життя, це усвідомлює Михайло Чемерис. Завдяки роботі колективу Херсонського водоканалу вдалося досягти цілодобового водопостачання в ваших домівках. З кожним роком, завдяки глибокій модернізації підприємства, якість води у місті Херсоні поліпшується. Херсонський водоканал – перше комунальне підприємство в Україні, яке отримало грант Європейського Союзу для реконструкції наших об'єктів. 5 років Михайло Чемерис був на постійному зв'язку з головами ОСББ, квартальними, городянами, бо відчуває відповідальність як депутат. Моя робота – це системність, а не показуха перед виборами. Аби продовжити всі починання, Михайло Чемерис є кандидатом у депутати Херсонської міської ради на місцевих виборах, що відбудуться 25 жовтня. До Херсонської міської ради Михайло Чемерис йде з командою. Я йду з командою «Батьківщина». Які плани нашої команди у міській раді? Найперше – відстояти право наших дітей на повну середню освіту. Ми бажаємо, щоб у місті Херсоні люди похилого віку отримали медицинську страховку. Я буду підтримувати питання розвитку міського транспорту. Я буду підтримувати будівництво сміттєпереробного заводу. Ми разом з нашою командою будемо відстоювати права херсонців на екологічно чисте місто. Конструктивізм, чітка позиція, системність, діалог з виборцем, звітність – це вирізняє Михайла Чемериса серед інших кандидатів. Прийдіть, будь ласка, 25 жовтня на виборчі дільниці. Підтримуйте партію «Батьківщина», підтримуйте нашу команду. І місто Херсон буде процвітаючим.